Ну що, погнали? На, ти вибираєш, я копаю. Давай лучше я буду копати, вибирати. Що, боїшся, що я картошку поріжу? Я боюсь, що ти нахуй ногу собі одріжеш. Петь. Що? Можна я пойду води поп'ю? Іди пий. Так это, слышь, отцепив. Ага, блядь, щоб як прошлий раз, коли садили, с'їбався, блядь, єлі подактиркой догнав. Спасибо автодору, блядь, що ти ногу вивихнув, в ямі лежав. Давай копай, блядь. Сука, тільки пришли, ти вже воду пить, блядь. Потім ще какать, пісять, їсти, блядь. Хуй ми його викопаємо вообще коли-небудь. Так, значить, зараз кулинічам поможемо, потім джигольчикам поможемо, а потім собі викопаємо. А чому їм повинні допомагати, Петь? Сус, я їбу, ну отак і піздець, блядь. Надо спочатку всім допомогти, блядь, а потім, сука, собі в грудні, блядь, перфоратором надовбив. Копай давай, вибирай. Петь, давай лучше кого-то наймем за бутылку, да и все. Ти, сука, що за архаїзм ще, блядь? Хто? Сука, валюта перестройки за бутылку, блядь, а людина може мороженое любе, а ти йому, блядь, пів літра огненної залупи в руки, блядь. І пизда хорошому парню, бо, блядь, відказати не може. Ось зараз, блядь, за бутылку одному, блядь, картошку викопав, завтра за бутылку кришу перекрив, блядь, післязавтра за бутылку сусідки дитину зробив, блядь. А у нього самого троє дітей. Що він їм в рюкзак положить? Хіба що понаригує, блядь, замість бутербродів. Я тобі так скажу, якщо ти хочеш, блядь, отблагодарити людину, заплати. Хочеш зекономити, блядь, дай бутылку, тоді, сука, не удивляйся, чого ти під магазином велосипед спиздили. Петя, а є смисл копати? Нема, сус! Нема смисла! Вообще ніякого нема смисла! Так а зачем ми копаємо? Сус, та потому що, сука, ми, блядь, стільки хуйні робимо, розуміємо, що це хуйня, і все одно робимо, блядь. Надіваєш ти курточку, сука, на зиму, блядь, заліз в карман, знайшов, блядь, сімочку. Попробував, вона прила. Сука, нахуй ти її пробуєш, блядь. Ти ж кожний год наступаєш на ті самі ж граблі. Ти ж знаєш, що вона прила, блядь. М'ясо в зубах застряло, пролежало 3 дні, блядь. Видобув, попробував і скривився. Та у тебе ж рота, не холодильник, блядь. Воно ж протухло, їбеня, та виплюнь, блядь. Петь, ну отпусти, слышиш, ногу трет, ну не удобно. Да, щас, сус, давай, не затре. Викопаємо, отпустю, я тобі казав уже. О-о-о-о, смотри, какая пошла. Та не радуйся, блядь, це командировочний куст, блядь. Може тут десь водичка струмочок, блядь, і набільше напилась, ти, блядь, більше вродила, блядь. Може я отложу куда-то, щоб потом... Може, да, блядь, забальзамируй, нахуй дрочить будеш дома на неї, блядь. Сука, з макаронами, блядь, та сама хуйня, блядь. Ну, сука, двигає кришечку, блядь, щоб злити акуратно воду, бо, сука, впадну друшляк взять. Ну ти ж знаєш, нахуй, що вони випадуть, блядь, потом будеш жрати галою, бо вонять, блядь, зато не злиплися. Та візьми друшляк, помиєш потом. Хот-дог, блядь, коли батьки дитині, блядь, дитині 5 год, блядь, нейротік отакий, блядь, купляють хот-дог з 2 сосисками. Ти ж, блядь, знаєш, що одна сосиска випаде, і ти будеш пиздити дитину, блядь. Та купи віддільно сосисок, віддільно хліба, хай жре, блядь. О, наша пішла. Да, я ж тобі казав. Нормально. Сука, так же саме, як економлять, блядь. Ну на собі ж ти ж економиш. Ти ж знаєш, що, блядь, сука, прийшов в магазин, блядь. Нормальні помідори, блядь, дорожче, сливки, сука, похуй на якої ціні, блядь, за даром почти береш. Ну нахуй ти їх береш, ти ж знаєш, що в них шкура, блядь, не вгризеш товще, чим, блядь, у носорога попід хуєм. І все одно беруть. Та переплати, ти ж, блядь, в себе вкидуєш, а не нахуй викидуєш. У відро, блядь, кидай. Так же саме, як, блядь, сука, женяться, блядь, і до батьків жить, блядь. Нахуя, блядь? Ну ти ж понімаєш, що піздець наступить період холодної війни, блядь. Батьки будуть на балконі їбатися, щоб не замітили, блядь, а ти з жінкою в під'їзді, блядь. А походу квартира простає, блядь. Женися, блядь, задумайся, блядь, що твоя сім'я – віддільна ячейка, віддільно хуярити свою життя, блядь. Ну якщо нету можливості, що ти... Хуйой, можливості, да, є, блядь, було б желання, блядь. Вставай, сука, сів, блядь. Тяни цеп, блядь. Чехлом на телефон, та сама хуйня. Купив новий телефон, блядь. Ну купи зразу чехол, блядь. Та ні, нахуй, я буду акуратно, тим більше у мене телефон в кредит, блядь, ще чехол в кредит, блядь. Ну я нахуй. На другий день, блядь, розбив, стоїть, блядь, дивиться, блядь, на репнуту паутину, блядь, яка їбать, треба було чехол взяти. Ну знав же, блядь. Сука, на ці тренінги, блядь, кругом тренінг, блядь, заживем, заєбісь, я вам розкажу, як жити, блядь. Та розказуй, не розказуй, блядь, як жити, якщо у людини, блядь, насрата в голові, хуй, що ти їй розкажеш, блядь. Сука, піти заплатить бабки і послухати, який ти хуйовий, що ти неправильно живеш, блядь. Так мог би, блядь, набрати мамки, пожалуйста, безплатно, сука, 24 часа в сутки. А любителі на жовтий світ проскочить, блядь. Сука, проскочив, одні глаза проскочились, а потім, сука, апостолу Петі розказуєш, блядь, це я хотів, як лучше на роботу опаздав. А йому похуй, тому що він працює на другу фірму, блядь. Сука, як оце жінку відпускати в відпуск з одинокою подругою, блядь. А потім вона вертається, а ти удивляєшся, блядь, якого хуя вона тобі в попу розрішає, блядь. Або родственників пустить пожити на пару днів. Ну знаєш же, що буде хуйня. У нас он Вітя, я тут ляжу, приїхав з усією сім'єю до брата, блядь. На пару днів, блядь. Через 3 місяці його попросили купити свої собі, блядь, лічну, блядь, зубну щотку. Він, сука, обідився, вже з братом 10 років не балакає, блядь. Сус!
Сюди йди, блядь. Та все нормально, що я просто отошел. Отошел, блядь, знаю там, блядь, подійшов. Сука, тут вообще пусто, чи куща немає. Как на матче Україна-Словакія во Львові, пацани при пустих трибунах грають. Сука, і ми примерно ж догадуємося, який результат буде. І все равно віримо, блядь, хочеться вірити, що виграють. Ну, сука, хуй з ними, блядь. Ми поїдемо, сука, на ответний матч, ми з тобою, Сус, поїдемо в Братиславу, нахуй. Да? Понял? Піддержим, сука, наших там, блядь. Ну, а той, хто хоче поїхати з нами, пожалуйста, хай робить ставку від 100 гривень на сайті Фаворит Спорт на матч Словакія-Україна в Лігі Націй, заповняє заявку на путешествие і, блядь, щасливчик, хуйок якийсь поїде з нами, може, пісечка. Так это ж надо біометрический паспорт. Ну, конечно, блядь, Сус, надо біометрический паспорт, блядь. Тебе з корочкой, блядь, прослушав курс, хуй то пусто куда-нибудь, блядь. Эй, едем в Братиславу, вышли! Я тебе ще, сука, вийду, блядь. Пів відра картошки, сука, більше півороду викопано, блядь. А ти не розкидуйся, пизду шукай, блядь. Так отцепи мене, як я пойду? Рідом! Сука! Ну знав же, що с'їбеться, блядь, і все равно отпустив.